Мої вітання, і сьогодні поговоримо. Дзідзьо не завжди відмовився від свого образу та назвав причину. Юрій Ткач розповів про своє схуднення, а ведучий люкс ЕФМ визвірівся на Каменських через премію в США та багато іншого. Український співак Михайло Хома, який виступає під сценічним ім'ями Дзідзо, здивував зізнанням. Виявилось, що він більше не буде виступати у своєму веселому образі та на час війни не хоче співати розважальні пісні. Співак наголосив, що це рішення свідоме. Зараз він відчуває в собі трансформацію та відповідальність. Коли людині немає чого втрачати, там є дуже велика воля і свобода. А коли в людини з'являється якась відповідальність перед дітьми, наступним поколінням, державою, тоді ти розумієш, що треба її трошки нести. Це трансформація. Ми ростемо, дякувати Богу, сказав чоловік в інтерв'ю. Сол. Також артист додав, що своє завдання, як дзідо, він виконав і радіє, що образ отримав визнання серед українців. Я не знаю, може, я став нудним для молоді, але своє завдання на той час виконав. Багато хто впізнавав себе і казали, що це чесно. Я ж сценарій не писав. Якби того зростання не було, мені було б нецікаво жити. Наголосив Михайло. Зірка сватів, свінгерів та інших фільмів Анна Саліванчук розлучилася зі своїм чоловіком, депутатом Олександром Бошком. Пара була в шлюбі вісім років. Знаменитість зізналася, що вони з чоловіком розлучилися майже рік тому, в травні 2023 року, однак вони довго це приховували, бо ще якийсь час намагались врятувати свої стосунки заради дітей. За словами Анни, їм не вдалося зберегти сім'ю, тому вона зважилась розповісти правду своїм шанувальникам. Багато хто з вас зрозумів, я маю купу повідомлень з цього приводу, але вибачте, я не відповідала, бо боліло. Мій дивний стан сльози, сміх, подорожі, спорт. Все це була робота над собою, щоб знову знайти себе, себе справжню. 18.05.2023 року я розлучилася. Ще деякий час ми намагалися врятувати сім'ю заради дітей, але марно. На жаль, діти страждають насамперед, якщо їхні батьки нещасливі. Тому я вільна, написала Саліванчук в своєму інстаграм. Вона додала, що все життя вірила в те, що вийде заміж один раз і назавжди, але вдолі на неї інші плани. Щось пішло не так, і я знаю що, але благаю, не питайте, чому, як і навіщо. Просто порадійте за мене. Що я йду далі, і цю книжку я дочитала до кінця, додала актриса. І варто відзначити, що в шлюбі з божком Саліванчук народила двох синів. Відомий український шоумен, гуморист та актор Юрій Ткач розповів про своє схуднення. Чоловік каже, що захотів вести здоровий спосіб життя. Я скинув 9 кілограмів. Історія дуже проста. Вирішив вести більш здоровий спосіб життя та стежити за своїм організмом. По-перше, відмовився від алкоголю. Дуже люблю пиво, але припинив його пити. Також не вживаю міцний алкоголь, віскі, горівку чи будь-які інші напої, в яких є 40 градусів. Якщо мені хочеться випити щось під час зустрічі з друзями, то обираю один келих сухого білого вина, сказав ткач в інтерв'ю новому каналу. Також змінилося і харчування актора. Тепер він не їсть такі продукти. У моєму раціоні більше немає булочок, хліба, макаронів, смаженої картоплі, яку я безмежно люблю. Відмовившись від всього цього, одразу побачив результат. Він також додав, що обирає корисні страви, які йому подобаються. Мені дуже подобається риба. Наприклад, полюбляю карасики, або ще буває, балую себе бутербродом з маслом і червоною рибкою, але не часто. Я майже повністю прибрав з раціону солодке. Інколи, якщо дуже хочеться, можу собі дозволити шоколад без цукру або протеїновий батончик. Відверто зізнався Юрій. Юрій наголошує, що найскладніше це витримати період, коли формується звичка, а це 21 день. Але він хоче продовжувати далі, аби мати ще кращі результати схуднення. Український актор і військовий Гарік Бірча приголомшив прихильників новиною він одружився і став батьком. Знаменитість не любить розповідати про своє особисте життя. Проте зараз зробив виняток. За лаштунками шоу Ліга сміху Волонтерський десант 3 він сказав, що приїхав у відпустку з фронту не лише заради участі в проєкті, а й для того, щоб більше часу провести зі своєю сім'єю. У мене є маленька донька. Два роки нещодавно виповнилась. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Зізнався захисник в інтерв'ю програмі ближче до зірок. І варто зазначити, що про дружину він нічого не розповів, однак на його безіменному пальці помітна обручка, що свідчить про те, що він тепер не холостяк. Нещодавно українська співачка Настя Каменських і продюсер Потап з'явилися на музичній премії в США, де пройшлися рожевою доріжкою і сфотографувалися з бойфрендом Меган Фокс, яка оскандалилась заявою про українок. До речі, хто не бачив моє відео про скандал з Меган Фокс, силку залишу в описі під відео. Отже, ведучий Артур Адамов в ефірі Люкс ФМ розлютився на артистку через появу на цій премії. Я злий на Настю поперлася на ту латиноамериканську премію в Майами. З мужиком Меган Фокс фоткалась, ходить по тій доріжці вправу вліву, а її ніхто не впізнає. Це хто? Реально, там є одна фотка, там Каменських, і всі фотографи розгорнуті в інший бік. Вони тут, вона тут. Думаю собі, Боже, Настю, таке, як на М1 Music Awards не побачиш, де тільки тебе фоткали. І потім вона після цього Майамі припреться в Україну, пройдеться туром, збере грошики, тому що я Україна. І потім вернеться ж туди. Я дуже злий. Висловився Адамов. Він додав, що такий вчинок Насті це неповага до українського народу. Думаю, у насті є протекція на цій премії. Чому ж вона тоді туди, -туди поперлася? Вона там сама шоркалася, а за неї потап за два метри ходив, щоб ніхто не подумав, що вони разом. Каменських виставила селфі з якоюсь дуже популярною латиноамериканською співачкою Леле Попс. Думаю, цікаво, а вона зробила репост Каменських? Не зробила, бо вона не хоче знов нимами мати справу. Також він не розуміє, чому Каменських і потап на такій масштабній премії не розповіли про Україну, як це зазвичай робить, наприклад, Джамала. Українська акторка Ірма Вітовська, яка відома за серіалами Леся Плюс Рома, Жіночий лікар 2», останній москаль та іншими кінороботами, натякнула на завершення акторської кар'єри. Вона зробила відповідний допис у себе в Фейсбук. Ірма згадала всі свої ролі і те, як їй було приємно працювати в професійних командах. Люблю кожну свою героїню, що вже вийшла на екран і ось незабаром вийде. Взагалі вдячна всім командам за довіру і проведений час разом, що залишився в серці. Не знаю, чи коли ще вийду на кіномайданчик, написала акторка. Вона також додала, що ці думки спровокувала в її голові війна. Війна поставила великий знак питання: чи зможу, чи доживу, чи побачу. А оглядаючись назад, можу сказати, що була щаслива і через час. Коли згляну на новий світ з цих фільмів, хай в цьому світі буде Україна і хай вона буде щаслива та вільна, наголосила Ірма. Вітовська також зазначила, що останнім часом відчуває почуття провини, але вірить у перемогу України і закликає допомагати одне одному. Дочка Али Пугачової зробила вчинок, який прямо вказує на те, що вона підтримує окупантів. Кристина Орбакайте виділила сім'ям російських військовослужбовців 50 квітків на свій концерт у Пітері. як повідомив депутат законодавчих зборів Санкт-Петербурга Костянтин Чебикін, він особисто звернувся до співачки з таким проханням. За словами Чебикіна, пізніше з ним зв'язався представник артистки і передав квитки на концерт. Тепер депутат очікує від артистки підтримки війни в Україні зі сцени. І зазначу, що концерт Крістіни в Пітері став єдиним, який не скасували в Росії. До слова, мама Орбакайта Алла Пугачова засуджує повномасштабне торгнення в Україну. Ще в лютому, 22-го року, вона разом з чоловіком Максимом Галкіном і дітьми виїхала до Ізраїлю. Галкін зі свого боку виступав на концертах, а частину зароблених грошей передавав українським біженцям. Тим більше він неодноразово висміював путінський режим зі сцени. Друзі, пишіть, яка новина вас здивувала, яка засмутила, яка порадувала. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.